Після 7 місяців успішного виконання бойових завдань на Донецькому напрямку, військове з'єднання прибуло до постійного місця дислокації. Увесь цей час бійці мужньо тримали оборону поблизу Красногорівки, Пісків, Авдіївки та інших гарячих точок українського сходу, не віддавши ворогу жодного клаптику рідної землі. За мужність і героїзм, проявлені при захисті рідної землі та свого народу, указом президента України в травні цього року бригаді було присвоєно почесне звання кошового отамана Костя Гордієнка. Сьогодні мені приємно вітати вас з поверненням до пункту постійної дислокації після успішного виконання бойового завдання. За роки війни бригада пройшла нелегкий бойовий шлях, діючи на всіх участках фронту. Щиро дякую кожному військовослужбовцю за сумлінне виконання священного військового обов'язку, мужність та витримку під час виконання завдань по захисту незалежності та територіальної цілісності України. З хлібом і сіллю мешканці Нової Коховки, а також влада Херсонщини зустріли воїнів бригади. Звертаючись до присутніх, міський голова Нової Каховки Володимир Коваленко назвав день повернення бригади по-справжньому історичним. З минулого року ми з вами одна єдина сім'я. Тепер, повернувшись на постійне місце дислокації, ми будемо будувати наші побутові умови і наші нові сімейні стосунки, які повинні стати прикладом взаємодії цивільної влади і військових структур. Рішення про базування бригади в Новій Каховці було прийнято минулого року та обумовлено інтересами обороноздатності держави. Дуже гарна новина для місцевого населення, тому що жодної бригади, такої як наша, в Херсонщині не було. Тому протягом 2 років проводились деякі мероприятия для того, щоб ця бригада наша була заснована і знайшла своє місце на Херсонщині. Безусловно, і демонстрація сили, і присутність такого формування, як бригада на Херсонщині, дуже важлива. Звістку про базування військового з'єднання на Херсонщині радо зустріли і місцеві жителі. У нас ГЕС, у нас канали. Нам треба защита. Що тут Крима? До Крима. Так що, ну, це нам треба. А тот, хто недовольний, пускай себе молча думає і недовольствується. А нам треба це. Нам треба защита. Ради них. В ході урочистості багато військовослужбовців бригади отримали відомчі нагороди за самовіддану та взірцеву військову службу. Також не забули в цей день і про полеглих на війні товаришів. В пам'ять про них на території військової частини відкрито та освячено меморіальний комплекс.